Зараз Фаренник, Фаренник Дідковський. Будь ласка. Шевченко Денисенко.
Готуються Шевченко, Денисенко, Радченко, Кононенко, дівчата. Потім Старікова, Сухомліна, Марусіченко, Раденко, Каратаєв, Дворник. Go!
цьому двобої перемогу отримав спортсмен у синьому куті Матвійчук. Увага, готується наступна пара. Шевченко, Денисенко. Зараз будуть запрошені. Потім Радченко, Кононенко. Дівчата Старікова, Сухомліна. Марусіченко, Раденко. І Каратаєв, Дворник. Будь ласка. Запрошується дівчата Радченко, червоний кут, Кононенко, синій кут, готується Старікова, Сухомліна. Thank you.
Салікова, Сухомліна, Марусіченко, Раденко, дівчата. Дівчата і все. Оставайся. Запрошується наступна пара. Thank you.
Что не видно, что она больше, блин, 50 килограмм. В связи с тем, что была допущена помилка, тобто під час зважування, в цьому двобої перемогу отримала Кононенко. Синій кут. Раденко, Каратаєв, дворник. Зараз запрошується Старікова, червоний кут, Сухавліна, синій кут. Я вас не приглашав, дівчатки. Пойдіть к себе, пожалуйста, йдіть туди. Да. Когда вас пригласят, ви будете на почет. Увага, після цього двобою буде проведена церемонія нагородження в трьох вагових категоріях. Команда Івано-Франківська може від'їхати, тому ми нагороджаємо і продовжуємо змагання. Yeah.
Протоколи, будь ласка, судді, принесіть сюди. Цей бій. Синій кут. Готується Каратаєв, дворник.